кіборги прибули до Кіровограда. Місто вкотре зустрічає своїх героїв. Бійці 3-го полку спецпризначення відбивали атаки на Донецький аеропорт. Спроби захопити литовище терористи роблять щодня по кілька разів. Нині будівлі аеропорту наче решето. Проте хлопці разом зі своїми побратимами мужньо протистояли ворогу. Як зустрічали відчайдухи, в яких за незламність та мужність вороги прозвали справжніми кіборгами, бачила Олена Бринза. Сині-жовті кульки, національні прапори, квіти, солодощі. Так, у Кіровограді зустрічають легендарних кіборгів. Наталя тут з мамою та 2 синами. Свого чоловіка, який боронив від атак терористів Донецьке литовище, не бачила 3 місяці, розповідає. Іноді телефонував. Жодного разу не скаржився на холод чи голод, але вона розуміє, там хлопцям зовсім не солодко. Це страшна річ, це просто страшно, особливо, коли дивишся по телевізору. Уже сколько 200-х, 300-х, это не передать. Просто за 3 місяці скинуть кілограм 15 і фактично посидіти. І ось довгоочікуваний момент. Герої під'їжджають на вантажівках та позашляховиках. Усі машини прошиті кулями. Бійці небагатослідні, дуже втомлені, поспішають до рідних. В будь-якому випадку берегіть себе, все буде добре, і берегіть нашу країну. Ці бійці – гордість не лише рідного міста, а й усієї країни, кажуть офіцери. Люди, які віддані своїй справі, які усвідомлюють, що означає захисник вітчизни. Вони не прийшли сюди за заробітною платою. Зараз вони проявили себе як герої. Вони заслужили це високе звання героїв. На відпочинок кіборгам дадуть кілька днів, далі знову в АТО. А хлопців, які повернулися до Кіровограда з обложеного терористами аеропорту, кілька днів тому нагородили орденами за мужність. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кіровоград.